Окей, я там трошки далі розкажу про себе. Давайте перед тим, як ми почнемо. Просто хтось підніміть руки, або взагалі скажіть, наскільки сильно ви знайомі з Шазамом. Чи ви юзали хоч якусь таку штуку, щоб... Окей. Я чуть-чуть зараз тоді про нього розкажу, бо багато людей, походу, про нього нічого не чули. Це якщо запитати Google, як працює Шазам, я вирішив нас потролити, відповісти чуть-чуть збільшу. Що типу сидить якийсь кол-центр, він дзвонить, знає, що грає, і кажуть, я думаю, це Call of Prodigy, нехай це не Prodigy. Ну, так, да, там відсказали, напевно, з самого початку, коли Шазам тільки появився, там, в 99-му, 2000-му, напевно, у них так і було, по телефону дзвонили, і щось грали, і вони відповідали. Зараз трошки не так. О, суть в тому, що коли в кафешці грає якась забута пісня, ви її десь там колись чули, і вона викликає у вас якісь там згадки, ви її хочете послухати ще раз, то, але назва у вас вилетіла з голови, і ви фактично пам'ятаєте, як її знайти, і як тоді бути в такому випадку. І якраз от в нашому фантастичному світі якраз рішення для такої проблеми називається Шазам. Окей, це то, про що ми сьогодні будемо говорити. В двох словах, що таке Шазам для тих, хто взагалі не чув, що це таке. Це ж така прога, така аплікація, яка дає можливість програти її буквально там від 5 до 10 секунд, і вона вам скаже, що грає, що за мелодія була, повністю вам видасть ім'я, назву, альбом, і ще якісь там метадані по цьому. Окей, це то, про що я буду сьогодні розказувати. Я буду сьогодні говорити про в загальному про такі штуки, як сигнал, як зробити так, щоб комп'ютер його зрозумів. Трохи розкажу про таку штуку, як перетворення Фурьє, як зробити так, щоб. Що? Нічого? Окей, як зробити так, щоб комп'ютер зміг зрозуміти цей сигнал. Потім такі штуки, як спектрограми, це така штука, це для теплова карта для аудіосигналу. І чуть далі будемо йти від печаток аудіосигналу, як він робиться, для чого він взагалі існує. Потім разом це скомбінуємо докупи і получиться у нас алгоритм, як працює Шазам. І потім я вам покажу демку. Раз. Ходу не працює. Окей, потім я в кінці вам покажу демку, як я минулого вихідних написав, типу, цю алгоритм Шазаму, базовий такий, зовсім базовий, коли він появився ще з самого початку, як він є на гітхабі, ви собі зможете стягнути, форкнути, щось дописати, як захочете. Мені здається, знову не вирубу, розчинуся. Я нажав перерази цю важну кнопку, не забув. Раз. Це те, про що я буду сьогодні розказувати, я потім вже в кінці поговорю чуть-чуть, як Шазам оптимізовано це все зберігає докупи, бо там теж проблема в тому, як зберегти цей 3-мегабайтний аудіотрек оптимізований, як його покласти в базу. Теж подивимося, як він це робить. В кінці подивимося демку, так само щось чуть-чуть похоже на таку дуже лайтову версію Шазаму. Так, смішно виглядає, напевно, є з цією штукою з мікрофоном. І не буду я говорити про... Ні, мені не треба, тут мені не треба. Окей, і не буду я говорити про дуже такі якісь математичні штуки, бо там все, що зв'язано з machine learning, воно переважно таке трошки нудне, і там дуже математики багато. Про всякі там дискретизації, матлаби, і далі, то не буду все клік. Окей, це чуть-чуть про мене. Я працюю software engineer зараз в компанії Perpetual на позиції
сеньор, крім цього, лід поток фронтенд і драйвер в цій самій фірмі. Крім того, я ще в школі задіяний, така школа наша львівська курсор едукейшн. Впевнений, що вас про неї ще не чули. Крім того, ми у Львові чоловікам організували таку штуку, яка називається GDG, Google Developers Group. Походу, в Дніпропетровську теж є щось таке похоже. І всякі там стартапи, security колись займався, так далі. Там ссылочки на GitHub, Facebook, LinkedIn. На GitHub ви зможете знайти ці ісходники цього демо, які я буду чуть пізніше показувати. І це все вивізується далі. Ок, зовсім чуть-чуть про те, що як виглядає світ sound recognition. Shazam Xerxin появився дуже давно, ще в 99-му. Причому в 99-му це фактично тоді, коли в нас не було ще ніяких айфонів, смартфонів, у нас було щось типа Nokia 3310, а вже тоді чуваки заморочились і думали над таким якимось питанням sound recognition. От, зараз ми маємо більше 100 мільйонів активних користувачів кожного місяця. Серед похожих якихось аплікацій ви можете побачити такі от сервіси аплікації, може ви навіть узали щось з цього. Якщо юзали, це фактично майже те саме, що так поверхнево те саме, що таке Shazam, але воно має трохи інший алгоритм. І цікава штука на рахунок патентів. Shazam, ця логіка, про яку я буду теж сьогодні розказувати, вона теж запатентована Shazam, але їхній патент не розпосередняється на наші країни, тому нас, в принципі, за це нічого не буде. Але, наприклад, чувак в Штатах, який її написав, реалізував Shazam на Java, то йому писали адвокати з Shazam і просили видалити сорс, бо це порушує їхній патент. По факту патент в собі містить просто набір, типу, колекцію складених алгоритмів, які є відомі і відкриті, типу, перетворення Фур'єра, наступні там спектрограми і так далі. Тобто там нічого супер такого, але вони його запатентували. Як набір. Не як алгоритм, якийсь конкретний, як набір інших алгоритмів. Почнемо ми такою точкою відправлення від Shazam буде такий от документ, який Shazam розшарив. Він розшарив його дуже давно, ще в 99-му, потім було в 2003-му. Його розшарили ті люди, які написали сам Shazam. В ній описується така дуже технічна інформація про те, як працює алгоритм Shazam. І ця дока, вона аж на цілих 6 сторінок, а там дуже-дуже багато технічних термінів. Нам треба оцей от вступ, який зараз є. Це одразу цей перший вступ. Перший параграф. Я в ньому виділив болтом це, що нам найважливіше. Перша штука – Flexible Audio Search Engine. Це така штука, це щось похоже на альтернативи, коли ми в Гуглі пишемо якийсь текст, і нам Google віддає текст. Тут ми задаємо на хіт аудіо, і в результаті отримуємо або аудіо, або метаданні. Наступна штука – це Noise and Distortion Resistance. Це означає, що коли в Гуглі ми робимо якусь певну помилку, то він нам виправляє. Як само і в альтернативі з Shazam, він не буде виправляти аудіо, він просто проігнорує якусь помилку. Помилку тут може бути шум або щось типу цього. А наступна штука – це Massively Scalable, це Shazam. Ще коли вони створювалися, вони знали, що вони будуть мати якісь проблеми з Big Data, і вони вже тоді заклали якісь принципи в їхню архітектуру, і зараз вони можуть спокійно типу, оперувати мільйонами. У них зараз, в мене записано, що в них більше 11 мільйонів треків в їхній базі, тим не менше вони віддають вам трек менше, ніж там за пару секунд, і можуть це все легко менеджити. І наступна штука, яка є взагалі незрозумілою, називається Combinationally Hashed High Frequency Constellation Audio of the Audio. Analysis of the Audio. Сказав так. А тут з першого погляду взагалі не ясно, що вони хотіли цим сказати. І сьогодні ми от, фактично от, всі далі слайди будуть відповіді на оці от комбінації цих слів. Ок. На сьогодні існує взагалі дуже багато методів розпізнавання звуку. І в загальному вигляді більшість з них складається з декількох кроків. Перший крок – це алгоритм зняття сигнатури якоїсь з аудіо, типу роблять щось типу фінгерпринт. І задача – зробити його якось максимально компактним, але при тому найбільш точно писати аудіо, що він мало місця займав, але тим не менше він максимально описував цю аудіо-ін.
Друга штука – це алгоритм пошуку в базі, як вони вибирають ці от fingerprint, шукають, роблять пошук в базі. І третя штука – це алгоритм відсікання помилкових спрацювань. Тобто це там, де вони можуть, якщо в них, наприклад, в базі 100 тисяч треків і не віддати який-небудь з них, який максимально приближений до того, що юзер хоче, а віддати конкретно той, що юзеру треба. Тобто ідентифікувати якось, наскільки результат, який вони знайшли, наскільки то, що треба юзеру. Окей. Далі, тут важлива так само ефективність алгоритму і наскільки він може працювати з потвореними даними, типу тейшу, все перше. Дякую. Щоб представити собі, що це таке, там далі будуть анімації, надіюсь, не буде аніматись. Щоб представити собі, що таке аудіосигнали, що це взагалі таке, можна представити собі по-простому ноту на фортепіано. Коли ви нажимаєте клавішу фортепіано, там всередині є такий молоточок, який б'є по струні, і яка вібрує з певною частотою. Наприклад, нота ля, вона буде вібрувати частотою 440 раз в секунду. Клік. О, шарс клік. О. Окей. Поки струна вібрує, навколо неї рухаються там якісь молекули повітря, які рухаються вперед і назад, створюють якісь молекули, і це все в результаті ми називаємо звуком. Якщо б ви могли спостерігати за рухом повітря, то ви б побачили якусь таку гладку, хвилясту, повторювану криву, яку ми називаємо синусоїдою так само. Але в прикладі з клавішою фортепіано, насправді там виникає більше, ніж одна синусоїда. Ні, ще зараз не клікати. Виникає синусоїда, і ця нота приблизно рівня синусоїді, але за допомогою такої штуки, як камертон, якщо ви бачили, знаєте, значить камертон. Така штучка. От якщо мені стукнути, то можна отримати звук, який складається з однієї тільки синусоїди. І щоб отримати акорд, нам треба нажати, наприклад, три клавіші разом. От клік. І ще раз клік не стало. Є. Коли ми нажали три клавіші разом, отримана звукова хвиля йде, вийде не такою акуратно, як попередня. Вона буде більш така безладна, але в цій кривій звуковій хвилі присутній такий простий малюнок. І акорд ми отримали, бо ми натиснули на три клавіші, так що ця звукова хвиля складається аж з трьох нот. Можете там на фоні побачити, щось рухається. Або трьох синусоїд. Ок, це виходить така сума всього трьох різних нот. Так, клік. Ще раз не спрацьовував. Окей, ще раз. Це приклад того. Окей, є така штука, яка лежить в основі всього, як працює там Шазамі, інше перетворення, зараз приклади розкажу. Це, оп, це теж анімація, в момент зараз треба аніматись, рухатись. Це перетворення Фур'є. Майже кожен аудіолюбитель або навіть не математик, він чув про таке велике і ужасне перетворення Фур'є. Насправді в інтернеті, навіть якщо зробити, дуже важко знайти якесь таке просте пояснення на пальцях, що це таке. Його знайшов і зрозумів такий дядько в 18 столітті, якого звали Жан-Батіст Жозеф Фур'є. Це, до речі, той самий дядько, який придумав, який типу, знайшов парниковий ефект, виявляється. І те, що він придумав, це одне з найбільш широко використованих математичних відкриттів. Воно юзається практично в дуже багатьох цікавих речах, наприклад, таких як пульс биття серця, радіоастрономія. Модифікація, кстати, використовується в МБ3, ЧПЕК, я розкажу зараз чого. І як рентген, розпізнавання голосу і купу всього іншого. Фур'є згадався, що ота особливість попереднього слайду, коли ми робили акорд і нажимали три клавіші на фортепіано, це не просто особливість якась, не просто властивість музичних акордів, воно може бути застосовано практично до будь-якої хвилі. От. І перетворення Фур'є, воно похоже на таку призму, типу така математична призма виходить. Ви подаєте на вхід хвилю, а він показує складові частини, тобто ноти або синусоїди, які при з'єднанні відтворюють хвилю в результаті. Окей. Там ми не буду далі заглиблюватись в математику, всякі там інтеграли, бо це нудно і не цікаво, і ми трохи прикладно подивимося. Ви юзаєте це в Фур'є кожного дня, коли, наприклад, слухаєте MP3, дивитесь картинки в інтернеті, воно там використовується, коли ви в Siri, наприклад, щось питаєтесь на своєму айфоні, коли ви просто ловите радіостанцію,
Там всюди задіяна така штука, як перетворення в фурьєр. Трюк. Окей, далі. Ні, нема. Ще далі. Ще далі. Ще чуть-чуть далі, ще раз написано. Дуже багато просто однакові слайдів. Ще далі. Ти теж пропускаєш? Не працює. О, є. Окей. Тобто цей трюк фурьєр, він відбувається кожного разу, коли ми чуємо звук. Людське вухо автоматом вміє виконувати ці всякі там обчислення, а щоб навчити комп'ютер це робити, для цього нам треба якраз перетворення в фурьєр. Далі. А, ні, стоп. Назад. Окей. Де ні, та, треба там для анімації. Ще назад? Ще не назад. Не в ту сторону. Ще назад. І ще назад. О, ку. На рахунок цієї анімашки. Червона така квадратна хвиля, вона конвертується в набір нот, сині, такі синусоїдальні хвилі. І сині хвилі – то фактично такі математичні інгредієнти тої червоної хвилі. Воно має в 3D перетворити зараз. Окей. З цією аналогією перетворення Фур'є є таким типу рецептом, який точно вкаже, скільки якої ноти потрібно змішати, щоб відновити типу ісходник сорсу цієї початкової хвилі. І оті вертикальні сині лінії, які от зараз видно, вони в анімації це графіки візуально представляє кількість кожної ноти. Дальше. І ще раз далі. І ще раз. Окей. Два студенти, два чувака, яких звати Меттью і Лукас. Лукас дуже відомий на Вікіпедії, він дуже багато графіків отаких от малює для математики анімованих. Вони пояснили трюк Фур'є, використовуючи круги замість синусоїд. Вони брали. Малювали декілька різних кругів, які крутяться один навколо іншого, і в результаті ті круги відтворювали ту початкову хвилю. Якщо представити, що ви говорите з другом по телефону, і чи то вам треба його змусити намалювати ту якусь початкову хвилю, то, як варіант, ви можете йому сказати, ви можете йому дати дуже довгий такий список цифр, які показують висоту хвилі в кожен момент часу. І маючи ті числа, друг зможе відтворити типу сорс початкову хвилю. Так працює якраз самі старі аудіоформати, які називаються WAU. Він зберігає інформацію за вигляді в залежності амплітуди від часу. Амплітуда по осі Y, типу X по часі X. Але якщо ваш друг знає щось про такі от про такі круги від трюк Фур'є, то він ви можете зробити все простіше. Ви можете йому просто назвати декілька чисел, оце от радіус і позиція кола, і він зможе з допомогою тих колів, які крутяться один навколо іншого, відтворити ту початкову хвилю. Це якраз використовує МП3, різниця між вами і МП3. І тут якраз то, що не подобається меломану МП3, бо це не lossless аудіоформат, і вони люблять типу, відчувати різницю, і вони кажуть, що не стверджують, що вони відчувають різницю між МП3 і вами. От. І Shazam якраз так і генерує, зберігає треки. Він розбиває аудіо. Ні, що ти не треба включати, ні, чи ні. Він розбиває аудіо інпут на куски, а потім робить перетворення фур'є на кожному кусочку, щоб визначити ноти, з яких складається кожен шматок. І розпізнавання голосу використовує ту ж саму ідею, щоб порівняти ноти із голоса із списком там, відомих слів якоїсь еталонної типу базу. Ще так само приклад, така дуже альтернатива, Paint. І колись ти бачив на 98 на XP, я зберігав в стандартному форматі BMP, який мав в ці BMP були здорові великі файли, і вони в собі фактично зберігали дуже-дуже довгий список чисел, які кодували кольор кожного пікселя. Потім з'явився чпек, і фактично чпек це типу MP3 для картинок. Я не буду там теж математики вводитися. Окей, ще цікава штука, цей Лукас, цей, що анімує для Вікіпедії, малює ці графіки, він запитав в Твіттері для чого науковці юзують цю штуку, і вони сказали, там, що вони для передбачення для замінили друзів і всякі там ще цікаві штуки. І ще найшов інфу, що в радарах ГІБДД, там теж цих даїшників наших використовується теж перетворення фурьє, коли вони розкладають хвилі і проходять на кілька різних. Окей, далі. Так, да, в реальному житті теж перетворення фур'є зали, там був такий художник, який малював такі от картини, я вирішив ставити їх презентацію. І теж ще крік далі, там декілька дивних картин, які він малював. Я не знаю, що за стиль, але перетворення фур'є зали для того, щоб типу, ідентифікувати, чи це точно його картина, чи ні. Оп, далі, ще далі, так він малював і ще далі.
Окей. В нього є дуже багато модифікацій цього перетворення Фур'є, одне з дискретне перетворення Фур'є. Нам його не треба, тут математика, тому далі. Я казав, що у нас не буде математики. Окей, ще одна модифікація – це швидке перетворення Фур'є. Воно дозволяє дуже значно пришвидшити це початкове, типу, класичне перетворення. І в мене в ході, якщо це ви потім подивитесь, використовується цей FFT якраз, він просто вміє швидко розкладати хвилю на декілька різних. Далі. Окей, це так само ще одне наступне, там просто декілька різних модифікацій, їх є насправді дуже багато, але це одні з таких самих, які видаються. Це придумали в MIT, придумали досить давно, в 2012 році. Він прямо екстремально швидко працює швидше, ніж цей Fast Fourier Transform. Далі. Ще одна модифікація далі. Там є навіть Complexity, збоку можна подивитись. Ні, назад. Окей. Так, що це? Це спектрограма. Це картинка, яка показує залежність плотності і мощності сигналу від часу. Ви її могли бачити, наприклад, там, в Вінамбі чи в любому плеєрі, коли ви бачили еквалайзер. Тобто не еквалайзер, а оця штучка, яка показує, коли грає музика, вона так вібрує і міняється. Оце щось типу того, але в представленні більше такого математичного. Це ми зараз рухаємося до такої штуки, як Audio Fingerprint, яка базується якраз на основі цих спектрограм. Окей, спектрограма ще ні. Спектрограма вона генерується так, в звуковому сигналі, який є дуже довгий, він розбивається на рівні проміжки часу, і для кожного проміжку часу робиться це перетворення Фур'є, яке дивились раніше. І в нас виходить, що для кожного моменту часу буде своя така спектрограма. Далі. Ок, це залежність між частота і час. Ми перетворили в іншу, на горизонтальній осі у нас час, на вертикальній частота. Там, де червоний, ви можете бачити, це типу інтенсивніший сигнал. Так. Нехай буде тут такий. Окей, це там попереднє, це зараз я просто розкажу, де в реальному житті так само спектрограми використовуються. Там на попередньому слайді це що було, там був якийсь шматок аудіотрек, може все-таки назад, якщо можна. Назад. Окей, там був якийсь шматок аудіотреку і там щось типу залежності між нотами можна побачити. І проблема, типу, в Шазамі виникає, оце зробити перетворення Фур'є, спектрограми зняти, це все робиться запросто, бо в любих там мовах, там, наприклад, в Python, який я використовував, там є готові бібліотеки, які вміють це все робити. Проблема в тому, як зберігати цю штуку. І що для того придумав Шазам? Шазам вміє брати цей великий поток даних і перетворювати його в набагато менший поток даних. Зараз мені там дають картинки, як він це зробив. І один спосіб, яким він це зробив, називається якраз Acoustic Fingerprint. Там є функції фактично якимось ключовим моментом, як працює Шазам. Далі. Це тут зараз будуть три слайди наступних. Це такий стартап, який в Штатах існує вже декілька років. Вони працюють разом з співпрацюють з CRU. Це ж типа як SpaceX, якась вроді типа незалежна компанія, але яка працює з державою. Так само і оце шутер. Це така конторка, яка співпрацює з СРУ, вони в них по всьому місту стоять датчики, які вони в себе мають базу оцих от теплових типу, снімків якихось інцидентів. Наприклад, це програма вистрілу пулі. І коли оці от датчики, які стоять по цілому місту, вони слухають постійно звук, порівнюють своїми базами, якщо знаходять типу вистрілу цього, вони якось відсилають своїм потім ці. Це ну, потім ідентифікується, виїжджає. І вони минулого року, забув слово українське. Коротше, вони зробили так, що там з інцидентів стало на 30 тисяч менше. От, далі. Тут зараз спектрограма розбитого вікна, так само у них це з їхньої типу, бази, у них паблік доступ, і я просто вирішив додати сюди. Далі. Це крик, кого там, наприклад, когось вбили чи ріжуть, і вони мені так само це знаходити далі. Тут мало бути відео, ну його нема далі, тому. Окей, спектрограми ще так само їх вставляють в як ця стеганографія, типу в треки. Наприклад, це з якісь треку якийсь Aspect Twin, в них на 5.27. Тут ссылка на відео, ви можете потім подивитись, як звук скажається, коли це. Але якщо подивитися спектрограму, там виходить таке лице. Далі. Ок. Це якась спектрограма якогось
аудіо інпут в монохромному вигляді, і тут можна побачити такі от точки, такі от трошки жирні точки, і зліва пише, що на 4 секунді десь тут, на частоті такі от є якраз от найжирніша точка. О, лазер. Та й 4, 7, 13 секунди для прикладу. Далі. От, і якщо зробити декілька разів вперед-назад, я сумніваюся, буде важко, напевно. А, ні, не туди, це лишнє. От вперед-назад. Це два обмеку графіки, просто з попереднього ми забрали отой весь лишній шум і лишились тільки оці піки, пікові точки. Оці, що в минулому слайді були записані. Це, ладно, можна перестати клікати. Це однакові ці спектрограми, тільки лишились тільки точки. О, це ще ближче до тої штуки, яку робить Shazam, Acoustic Fingerprint. І тут, типу, з'являється питання, що саме нам зберігати, оскільки фінгерпринт він має бути компактним, але з яким до спотворення. І загальний процес розпізнавання полягає в створенні фінгерпринт вхідного якогось аудіосигналу і потім пошуку по еталонній базі, яка саме там зберігається. Окей, тут можна представити кожна крапочка, яка є на цій мапі, це окрема нота. І кожна з тих точок нот має позицію по часу і частоту зверху. І це доволі круто, бо маючи реально величезний типу, поток інформації на вході, навіть на попередньому слайді ми бачили, ми змогли відкинути дуже багато лишнього, і в нас лишились тільки отакі от точки. І в результаті вийшло щось типу унікальне на представлення аудіо. У нас був якийсь аудіофайл на вході, і в нас вийшло такий от набір нот. Ми його типу розібрали на ноти. І ні одне інше аудіо не буде мати повне співпадіння разом з оцим. Тобто кожен аудіофайл буде мати такий от унікальний набір нот. Це фактично от перший крок до того, що робить Shazam. Але то ще не все. Ну далі. Як ми можемо бути в цьому впевнені? Як? Що це унікальне. Як можемо сказати? Так, як ми можемо говорити, що воно унікальне? Ну, тому що в кожного треку буде унікальний набір нот. Унікальний набір оцих пар, амплітуди, частота. Вот этот вот фінгерпринт буде унікальний у кожного треку, да? Так. Окей, далі у нас штука, це фактично дуже цікава штука з Shazam, для чого? Бо у нас з'явилася проблема, що на попередній картинці вони всі залежать від часу. І в випадку, якщо в нас іде запис аудіо не з самого початку, десь посередині, там секунди п'ятої, то він не зможе розпізнати. Бо ми прив'язані чітко до часу і до частоти. І тому, тобто такий фінгерпринт цілого файлу нам ніяк не допоможе знайти потім співпадіння якогось сегменту, типу в аудіофайлі, частинки. І це важливо, бо Shazam і Nexeris не дозволяє знайти, типу, програти мелодію, ви сидите там в кафешці, посередині грає трек. Можна знайти прямо з середини і програти там до 10 секунд, вони вроді говорять, і воно вам знайде якісь підпадіння з їхньою базою. В цій доці, що я з самого початку показував, там є такий розділ, який називається Combinational Hash Generation. Він якраз пояснює, як Shazam зберігає оці точки. Він не зберігає пари, як на попередній картинці було час і залежність від часу і частоти. Він зберігає зв'язки між ними. Тобто він не зберігає семікоординати точки, а він зберігає зв'язки між цими точками. Далі. Окей. Це так само ви собі, якщо захочете потім проклацати слайди, це похоже ця картинка і попередня, тільки відкинулося лишнє, лишилось зв'язок, ну не може чуть зміщені, але там загально не похожі. У нас лишилась якась стартова типу координата, кінцева, і що робить? Якщо представити, що це що одна точка, наприклад, це нота, то хеш, представлені Shazam, то це пара нот. І ми можемо писати одну пару нот, то як робить Shazam фактично, як початкова нота, кінцева нота і різниця в часі. Окей, далі. Окей, от так от ми можемо в себе записати, сформувати якусь базу і записати в неї, типу, це ще якась початкова частота, кінцева частота і дельта в часі. От. Потім поверх того клік можемо зробити якусь хеш-функцію, викликати типу SHA-1 чи MD5. Потім, щоб так само не зберігати в базі, наприклад, чи клік, не зберігати повністю, наприклад, 32 символи, ми прям чуть-чуть їх обрізати і зберегти, наприклад, тільки 8 перших. Там може бути десь попадати колізія, але їх буде мало. Далі. Окей. І це приклад, тут є у нас на вході якийсь аудіофайл, і у нас сформувався список хешей знизу.
Да, і тут, от якщо клікнути ще раз назад вперед, це однакові треки, як бачите, але типу, юзер захотів послухати там з якоїсь 15 секунд до 30. І жирним болом знизу виділились от хеші, які попали в цей список. І воно зможе приділити типу, по кусочку повний трек знайти. Він має інфу по повному треку і зможе знайти по декілька хешах ідентифікувати, що це якраз повний. Далі. Окей, це загалом типу, принцип роботи, що загалом на вході, що в мене виграє музика, він себе в базі має там де fingerprints database. Він має якусь базу цих хешів, він з цього out-in генерує хеш, потім знаходить його в базі і от повертає юзер якісь дані, метадані. Далі. Це то саме фактично, тільки там ще якась типу, така простенька структура бази даних, яка в мене використовується в цьому. Тому в цьому проєкті трошки полізла тут верстка. Там є в мене база Songs, яка має просто якийсь primary key ID-шка, має title цього song, має файл hash. Типу якийсь там просто серце від файлу входящого. І якась окрема табличка, яка називається fingerprints, яка має оцей список, попередньо, що ми бачили, список хешів, які прив'язані конкретно до якоїсь треку по song FK. Далі. Окей, так виглядає моя база, список якихось хешів, плюс я зберігаю так само офсет. Тобто трек, який до мене приходить, я зберігаю від одинички до самого кінця, типу по часу йду, і на кожній секунді я зберігаю хеш, який там стався. Далі. І так, тут зараз час я маю показати демо, можу на першій картинці подивитись. Там є декілька таких скриптів, наприклад, є скрипт, який просто показує, що є. А, ні, це скрипт, який робить якраз є у нас папочка MP3, яку ми закидаємо типу MP3, і потім запускаємо скрипт, який типу, проходиться по цих MP3 і генерує по них хеші. Оце фактично воно типу, зробило там сіром, бо погано чути, а воно виводить там якусь математику, типу, що він аналізує там канал, якщо це. Це якщо два канали, наприклад, то він аналізує перший, другий, потім знаходить список цих речів. Далі. Окей, там якийсь окремий скрипт, який виводить типу, окрему статистику по треків, скільки хешів по ній, в середньому там десь на 3 хвилини виходить 100 тисяч хешів далі. Це приклад того, як типу, ідентифікація якогось треку, яка була, я зараз це покажу далі і знову далі. Це теж похоже. І там кінець, і там є ссылки на презентацію, і на цей, і на сорс. Окей. Давайте тепер я покажу цю штуку, яку я написав. Так, зараз мені мають включити JME. Включіть мені JME. Чого мені? Айдішник. Це не мій вопрос. Він спрашує, айдішник, чого не знаєш? Ну, JME зараз такий айдішник. JME.me/584-369-430. Є? Кул. Це от в мене є якась локал база. Якщо хочете, можемо перевірити, наприклад, з вашим якимось телефоном. Тут є декілька треків у мене проаналізованих з папочки, і є оці треки. Зараз я хочу включити будь-який трек, послухати там буквально пару секунд, і воно має мені вказати, що це за трек, і сказати офсет. Що приділили? Хочете якийсь трек включити, чи мені включити? Так, є декілька треків вчорашніх. Ігорю, подивимося. Окей, зараз секунду. Окей, тут є окремий скрипт, який називається Recognize Listen. Його можна задати, скільки секунд слухати, він по дефолту слухає 5 секунд. Цього достатньо. Так, і... У мене є окремо на телефоні, Dr. Dre, і на цьому.
Так, стелфон мені не вийде, включити, на жаль, бо в мене тут Edge, тому я включу з знову. Хочете, можете хтось трек підготувати? Ой, це не то. Нічого страшного. Так. Який я спроведаю? От він знизу, я не знаю, чи вам видно, мабуть, що не видно, пробую чітко звичайно. Він приділив, що це Dr. Dre, він послухав, тут він робив таку, спектрограму щось, цього еколайзера, аля. І приділив офсет, походу офсет він не впевнений, чи він правильно? Ні, він офсет не дуже правильно приділив, але назву приділив. Тобто треки не приділив сам. От. Я можу показати ще якийсь інший трек для перевірки, що це точно це. Давайте подивимося до руки. Окей. Да, один приділив до руки і вказав. Що це офсет 38 секунд. Тут же поглибше було. Включи лучше ні. Чого включити? Лучше ні в базі. Ще раз, я не почув. Кого включити? Лучшего ні в базі. Спочатку, що вона... Ну так, мене тут воно просто не порівняє. Воно просто видасть якийсь трек і найбільше до цього буде. Тобто, навіть якщо от зараз включити і щось говорити йому, і просто говорити, бачите, він показує... Це хто бачить мій ноут, воно просто покаже трек, який найближче до цього скрямінгу. Процент совпадіння показує? Так, він показує тут confidence, таку штучку, як скільки цих хейшів скипало в нього. Тобто можна просто дати перевірку по цьому, я це не роблю. Тут реалізований суперпростий алгоритм, там взагалі немає ніяких від шуму і так далі. Захисту. От, якщо це все додати сюди, то можна вийти щось таке. Ще вопрос по поводу цього confidence. Хеш — це послідовательність з двох нот і, відповідно, різниця во времени, правильно? Вот. Это послідовательних именно один за одним хеши или как? То есть, ну, или они там в разнобой как-то выбираются? Ну, окей, у нас є така штука, і там є оці піки. І він бере, ну, конкретно, наприклад, в моїй реалізації, ти можеш задати відстань між початковою кінцем. І він буде пробувати отак паутину знайти якісь ближні точки, які попадають в ту відстань, яку ти вказав. Якщо довше, наприклад, до сюди, воно забагато, то він її буде скіпати просто. Окей? Наскільки я чому він на цю точку, от та, що зараз виділена, чому не друга починає? Це не є початок, це просто приклад. Тобто воно рекурсивно йде по всіх точках. Пара формується, сформується пара ця, потім ця, потім прийде до цього. Все у нас вже є, при ця і далі. І так по кожній точці воно прийдеться. Сильно сложно, сложно сьогодні по всьому. Я не знаю, які комплексі тут буде цього штуки, але так само можна оптимізувати. Тут задача була не оптимізувати, а просто показати, як воно взагалі працює. Що зараз це оптимізовано. Я кажу, на середній трек десь на 3 хвилини воно займає 100 тисяч хешів, виходить. Чим довше, тим довше. У мене тут є статистика скрізь. Можна все дістати, він має провести, от скільки там в загальному от на 9 треків, в нього попадається 1 200 000 оцих от комбінацій хешів. Тобто це можна так само оптимізувати. Окей, там в презентації є так само ссылки на GitHub, на слайдшер. Слушай, а сколько час есть проект базы данных из Giverline там? С хэшами для 9 песен интересно. И даже на сколько примерно будет весить? Она будет 25 гигабайт. На 9 треки 25 гигабайт. Это почти все песни. Понятно. Ну, знов-таки, можно это все оптимизировать, выпишите типа за 10 гигабайт. А вот пусть на файле разом. Я не знаю.
от мене є трошки ще. Як поїзд реалізовано? Тобто фетчиться вся база і по ній проходить? Окей, вона суму не показує. Як пошук? В мене є база оця, що я показував. І є табличка щось. От є табличка з хішами, тут погано видно. Тут якісь primary key, тут FK на song на табличку, тут хеш і тут offset. І він просто бере з входу аудіо, з неї формує так само список хішів і просто перевіряє їх. І в типа in. Просто. Для того, щоб надати базу новим трекам, має бути MP3, так? Ну, конкретно, типу, мої реалізації, так. Да. А взагалі? Ну, як напишеш? Якщо заюзаєш мау, можна... Ну, наприклад, от я там маю базу там з 30 MP3-шник. У мене є, я хочу додати там 5 треків, які там в іншому форматі. WAV або Lossless. Ну, це залежить від реалізації, все, розумієш? Тобто, якщо ти імплементуєш, щоб воно WAV підтримує бабки, то воно би тобі і WAV вміти робити. А яка защита від двосторонніх там звуків є? Ну дивись, воно формує типу оці от щось там. Окей, воно формує типу пару частота, часа час. От тут приклад, потім тут. І воно знайшло. Воно сформувало одну пару, потім другу, третю, ще десь тут, тут. Якщо в тебе десь тут буде шум, да, те вийде просто якийсь типу скривлений, спотворений хеш. Але тим не менше в тебе є цей хеш і інші ж. Окей, в тебе по-любому буде співпадіння по інших хешах. Тобто цей просто скіпнеться, він не буде відомий в базі. Плюс так само, я забув сказати, перевіряється не тільки співпадіння, а й ще важливо, щоб, наприклад, якщо співпадіння по цьому, а потім по цьому, то перевіряється так само, що перший йде цей, потім цей. Тобто порядок так само. Так, no, порядок теж перевіряється. А вопрос по конфіденсу, по уровню, да? Там, де воно опознало пісню. Там по-простому все, воно роздається конфіденс, це так, скільки хеще співав. Ну, я розумію, скільки, ну, по тим, які воно опознало, не по голосу, да, то, що да. Записував, попробуйте, а який там стоїть, просто сравніть. То есть уровень конфіденса на пісні, яку воно узнало, реально. 8 против 200. А, 6 против 200. Окей, там було 6, яку воно не впізнало, а то, що впізнало, було 290. Тобто можемо поставити якийсь ліміт. Тут, якщо подивитись source, то воно є на GitHub, можна поставити собі на Python написано, можна поставити, наприклад, так, це я не пам'ятаю, що це було. Мінімальне. Так, можна поставити тут чуть далі, типу мінімальне, відступ між цими точками і так далі. Скільки структур? А яка ця команда в консольці, щоб проїздити по файликах пасіки сортувати? WC-. І WC? WC-. Так, такий. А всіх PI файл? WC-. Коротше, зайдеш на GitHub, є open source, склонуєш собі і напишеш SE в себе в консольці. У мене такий вопрос. То есть, по суті, как бы это, ну, Shazam реализована, что проверка на идентичность. У них есть как бы трек, а если у меня даже трек будет что-то напоминающее, оно все равно его не узнает, по идее. Ну, то есть я не могу там наиграть на пианино, напеть мелодии. Да, це точно співпадіння. Це хтось в мене питався, от, типа, ідентифікація голосу. Тут воно теж не спрацює. Получається, щоб воно твій голос ідентифікувало, то це, тобі треба два рази однаково сказати повністю, а в тебе так не вийде. Можно храп идентифицировать, будут здесь храпать. Вопрос именно в том, насколько тяжело, то есть как у каждого трека и какая-то мелодия. Я это не знаю, я туда и вниз. Изменять вот это вот, изменение мелодии отслеживать, не обязательно. Тут я тебе не могу, чтобы я туда вообще не влезал. Это надо выделить мелодию прямо, мелодию, конкретно. Как с акустической версией? Даже секунду, я вообще не знаю. Так просто пише. Так пише ця дока, яка ще залопиться, що вони спозичні, що я тому взяв просто шаудер і все.
Sorry. Да, получается, если у нас есть какая-то обычная песня и ее акустическая версия, то Shazam не найдет, если я буду проигрывать акустическую версию? Я думаю, нет. Shazam просто, насколько я знаю, если есть одна песня и есть много там ремейков, ремиксов акустических, то он себе хранит, и тебе просто выдаст версию этого акустического ремейка. Понял, спасибо. Ну, насколько я пользовался Shazam, сам сказал, что запеть он находит. Он не будет находить радиус, если даже трек, записанный в студии какой-то там, группой, и этот же трек исполненный на концерте, он тоже его уже не найдет. Потому что идет применение, там уже другие мелодии, другие ноты, и, соответственно, он уже другой. То есть можно идентифицировать только оригинальный, то есть он как слепо, как скриншот какой-то. Все другие вариации. Была идея пробовать такие алгоритмы для нахождения, когда песни там воруют друг у друга и начинаются судебные споры, как это называется, за авторские права. И пытались применить эту модель для распознавания. То есть было ли спор там, мелодия у кого-то, то она не показала результат. Слишком сложно. Другая, две-три ноты, чуть больше-меньше. Все, это не совпадение получается? Это искусство. То есть, ну, любое искусство, оно всегда где-то есть повод для вот этих право, влево. Я художник, я где-то вижу. Докажи, что это, что я где-то прав. Нет, спасибо. Окей, дякую. Тут есть ссылки, если захочется, заедать.